У півдні росіяни обстріляли Очаків, є поранені. Протягом доби 21 лютого в Миколаївській області триватимуть заміри обсягів споживання електроенергії. Захищає інтереси громади. Історія колишнього поліцейського, а тепер старости села Посад Покровське. 21 лютого у півдні російські військові обстріляли Очаків Миколаївської області з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомила прес-служба оперативного командування «Південь». Під вогонь потрапила портова інфраструктура, поранена одна цивільна людина. Попередньої доби обстрілів на території Миколаївщини не зафіксовано. На Миколаївщині протягом доби 21 лютого тривають заміри обсягів споживання електроенергії. Застосовувати стабілізаційні відключення електрики не будуть. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Миколаївобленерго Анастасія Прокоф'єва. Гранічні величини споживання враховуються окремо для кожного оператора системи розподілу і безпосередньо залежать від обсягів споживання в день замірів. Число 21 лютого визначає Національна енергетична компанія «Укренерго». Компанія протягом цієї доби здійснить заміри по всій Україні, аби визначити актуальні показники споживання електроенергії. Відповідно, 21 лютого будуть заміри і по всій Миколаївській області. У нас мали відбутись заміри 8 лютого, але місто залишилось без водопостачання, тому було прийнято рішення про перенесення замірів, розповіла Анастасія Прокоф'єва. Нинішні ліміти по Миколаївській області встановлювались відповідно до показників, що були заміряні у жовтні 2022 року. Чим більше буде рівень споживання, тим більше будуть ліміти, які нам потім будуть доводити на час погодинних відключень. У випадку нових ракетних атак чи інших причин, що можуть призвести до значного дефіциту в енергосистемі, день замірів буде перенесено. Про це прес-служба Миколаївобленерго сповістить окремо, пояснила Анастасія Прокоф'єва. Втрати російських військ станом на 21 лютого. Особовий склад – близько 144 тисяч 440 осіб. Танки – 3326 одиниць. Бойові броньовані машини – 6562 одиниці. 2338 артилерійських систем, 471 реактивна система залпового вогню, 243 засоби протиповітряної оборони. 299 літаків, 2023 безпілотних літальних апарати, 287 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5210 одиниць. Спеціальна техніка – 226 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 873 крилаті ракети. Слава ЗСУ! Щоденно Сергій приймає у себе місцевих жителів та видає гуманітарну допомогу. Волонтери дають стройматеріали, даємо стройматеріали, допомагаємо вкривати криші, шифер дають, рейку дають, доску дають, брезенти дають. Повністю все входить в наші обов'язки. Ми самостійно організували пункт незламності, потім нам дали палатку, потім ми позабивали вікна, ну, все своїми силами почали працювати. Не вистачає стройматеріалу нам, і світло потрібно. До початку повномасштабної війни Сергій працював помічником поліцейського офіцера громади в Чорнобаївській сільській військовій адміністрації. Після звільнення Херсонщини зайняв посаду тимчасово виконуючого обов'язки старости сіл Посад Покровське та Солдатське. Я працював помічником поліцейського офіцера громади в Чорнобаївській ОТГ. Більше ми працював з благоустрою. Ми працювали над дистанціоном. Після 11 листопада, як звільнили Херсон, я приїхав сюди, в Посад Покровськ. І так як у нас староста уволилась, мене поставили виконуючим обов'язки старости. Повернулося вже десь 250 чоловік, 150 дворів. Ще в нас і солдатське входить в нас. Воно було під окупацією. Ну там, слава Богу, все ціле. Ну так само там немає світла, ми туди генератор дали на 25 кВт, поміняли мотор, там є вода, там проживає 23 двора, 50 чоловік проживає. У селищі Посад Покровське 940 будинків, з них 350 повністю згоріли внаслідок обстрілів російськими військами, розповідає Сергій. Інші будівлі також мають пошкодження та руйнування, серед таких будинок Анатолія. До мене це прилетіли сюди ракети. У двір. Одна це в хату залетіла, а друга в двір. То я в погрібі якраз сидів.
Да, то я це, коли виліз, то я поснімав тут, хоч трошки порядки понаводив, тут таке робилося. Майже не виїжджав, іноді виїжджав з села, коли вже було невиносимо сидіти. Ні, їх тут не було. Вони поначалу проїжджали мимо села, коли наступали на Ніколаїв, а потім наші їх відбили і вони одійшли. І за Р-9, де це Благодатне, потім Надєждовка, Правдіно, це тут вони стояли, і це були бойові дії у нас тут постійно. Чоловік розповідає, тимчасовий староста залучає різних волонтерів для допомоги місцевим жителям. Люди потихеньку вертаються, кого є гроші, потихеньку самі відстраюють. Трошки ці волонтери трошки привозять стройматеріали, трошки дають кому як. Це його назначили старшим сюди, а старосту ще не вибирали, бо наш староста, який тут був раніше, він відказався. Этот, а Сергія поставили, я так думаю, тимчасово. Він оце допомагає там трошки людям дає там і стройматеріали, і там кому першу чергу дає. То він піддержує з цими волонтерами зв'язку, тримає. Та й люди, волонтери, по крайній мірі, знають, що сюди в першу чергу треба людям. Та й потихеньку вони там вже між собою співпрацюють. Роботою нового старости задоволена і місцева жителька Оксана. Жінка говорить, отримала все необхідне для відновлення свого будинку, тому залишатиметься жити в селищі. Нам дали допомогу дрова, ми вибили дрова, нам дали, допомогли. А так я що можу сказати? Ну, він старається для людей, які там фонди, які допомоги, все старається для людей, щоб люди верталися. Ну, будемо чекати тепла, може по теплоті люди вернуться в село, по-любому будуть вертатися, тому що ми тут виросли, ну де ми поїдемо, нам ніде не радіємо. Посад Покровському відсутнє електропостачання та вода, розповідає Сергій Кулаковський. Він неодноразово звертався до Херсонської обласної адміністрації з проханням відновити перебиті мережі. Отримав відповідь, що необхідно зачекати закупівлю матеріалів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Херсонщина. Мова, зброя. Маскувальна сітка, в яку вплетено такий напис, 21 лютого у Міжнародний день рідної мови попрямувала українським військовим, які боронять нашу країну на Донбасі, розповіла кореспондентам Суспільного голова студентської ради Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського Анастасія Єрмак. Виготовлення маскувальних сіток ще з весни 2022 року стало одним з напрямків діяльності волонтерського хабу, що діє на базі Вишу. Нині у волонтерській діяльності задіяні понад 50 викладачів і студентів університету. Найчастіше допомагають Миколаївській 79-й бригаді. Від бійців, які зараз б'ються на Бахмутському напрямку, каже Анастасія Єрмак, отримали запит на створення такої сітки саме у зимових кольорах. Напис ми будемо замасковувати, тому що його не повинно бути видно. І маємо велику надію, що саме мова, яка закодована в цій сітці, стане для тих військових, які зараз знаходяться у Бахмуті під постійними обстрілами, саме мова захистить їх від куль, що вони повернуться додому, до своїх родин живими і неушкодженими. Разом із сіткою нашим захисникам надішлють картки із побажаннями. Є серед них і вірші. Кафедра початкової та дошкільної освіти, говорить студентка другого курсу Інна Самицька, і до війни займалася волонтерством. Допомагали, зокрема, людям похилого віку. Тепер платуть маскувальні сітки. Разом з кожною надсилали бійцям обереги у вигляді янголятків. Готують окопні свічки. Вже відправили нашим захисникам 85 штук. За відгуками від бійців, така свічка може горіти до 10 годин. Я займаюся цим, тому що там наші воїни. Багато моїх знайомих там, тому, я не займаюся тим, тому що займаються колеги або хтось від себе, від душі для них. Спочатку, коли тільки навчаєшся робити, то так, це складно, а потім якось звикаєш, вже руки самі це роблять. А також ми не забуваємо про військових, які знаходяться в шпиталі, тому щоб хоч якось допомогти відволіктись від стресу, ми започаткували акцію збору книжок, як класичних, так і сучасних, тому що ми вважаємо, що нація, яка читає, вона непереможна. Сама Олександра принесла 3 книжки. Говорить, що коли зберуть 50, передадуть їх Миколаївському військовому госпіталю.
Ще одна акція, ініційована колективом кафедри початкової та дошкільної освіти «Подаруй тепло власноруч». Наші викладачі та студенти в'яжуть тепленькі шкарпетки нашим військовим, і ми також відправляємо на фронт власноруч розфасовані баночки меду, щоб наших військових порадувати. Мед нам приніс майстер, який ремонтує техніку на нашій кафедрі, Чичкан Віктор. На базі кафедри української мови та літератури з 30 січня 2023 року організована акція «Подаруй дитині усмішку», говорить студентка 5 курсу Анастасія Чижик. Мета – допомога дітям міста на Миколаївщині, що і сьогодні постійно обстрілюють російські військові. Завдяки участі колективу університету та інших небайдужих миколаївців, 17 родин з дітьми у місті Очаків отримали продуктові набори. Тепер для них збирають канцелярські приладдя, книжки, іграшки і теплі речі. Ініціатива пішла від самих студентів, організувалася акція, оскільки по новинах часто чуємо, як страждає місто Очаків, і тому не могли залишитися байдужими і залишитися осторонь цього. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. 8 ранку. Максим вже трудиться на кухні. Каже, рік тому працював шеф-кухарем в одному із закладів громадського харчування міста. Зараз разом ще з 5 волонтерами готують для людей, які потребують допомоги. По 6 приходимо на роботу і десь часов до часу, до 2. Готуємо кожен день около 5-6 тисяч порцій. Десь так. Хоч якби я вроді як старший, але тим не менше, я все одно з ребятами все ношу, все виношу, допомагаємо друг другу. Тут нет у нас такого, що хтось конкретно за щось відповідає. Чоловік говорить, радіє, що може допомогти людям. Всі необхідні прилади для швидкого приготування їжі у фудтраці є. Ну там кілька варочних поверхностей є на 200 літрів і на 150. Скороварка є теж на 200 літрів. Ми зачастую там робимо овочне сате, аби ускорити процес. 4 пароконвектора, ми запікаємо там м'ясо, колбаски. Далі приготовану їжу передають на розфасування, в якому щодня позмінно задіяні 9 волонтерів. В першу чергу у нас насипається кашка. Потім йде сосиска або м'яско якесь, потім сате, капустка, і все закривається, пакується по упаковкам і везеться на розвозку. Організовує весь процес миколаївський ресторатор Микола Поточняк. Каже, в перші дні повномасштабної війни вивіз сім'ю з міста, сам повернувся і одразу почав волонтерити. З першого дня ми почали готувати для всіх нуждаючихся. Це були ізначально всі воєнні, больниці, ранені. Максимальне кількість їжі, яку ми готували, це 9 тисяч порцій в день. Це ми справлялись до 2 часов. Остання роздача у нас була в 3 часи. В команді чоловіка 35 людей. З кінця квітня 2022 року співпрацює з організацією World Central Kitchen, яка й надала фудтрак та закуповує продукти. Чуть-чуть більше 3 тисяч їде в Херсон. В Херсоні у нас, по-моєму, 6 точок, якщо не ошибаюсь, так швидко сказати. І 1700-2000 порцій залишаються в Ніколаєві. Саме більша роздача – це от на Шевченка Красний Крест відбувається. Ізначально, якщо це нова точка, ми приїжджаємо на місце і привозимо там 50 порцій і стоїмо там в течение часу, розказуємо людям, що ми будемо кожен день на цьому місці роздавати всім нуждаючимся людям, які нуждаються в цьому. Микола Поточняк каже, роздають гарячі обіди всім, хто цього потребує. Отримати їжу може кожен охочий в порядку живої черги. Чоловік говорить, в планах і надалі допомагати жителям Миколаєва і Херсона. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.